ліцею залізничного транспорту, навчаюсь там на третьому курсі за професією верстатник широкого профілю. Сьогодні хотів би вам розповісти про мобільні операційні системи і розвиток ВПЗ на мобільних пристроях. На сьогоднішній день ринок мобільних пристроїв досить швидкими темпами розвивається. Користувачів інтернету з мобільних пристроїв з кожним днем стягає більше, ніж користувачів звичайних персональних комп'ютерів чи ноутбуків. На сьогодні досить таким розвинутим сегментом мобільних пристроїв є смартфон. Це тобто розумний телефон, який має в собі можливість, має в собі такі особливості, як має операційну систему, має досить потужні ресурси на сьогодні. Він має сучасний смартфон, він має досить потужний процесор, значну кількість оперативної пам'яті. Найбільш поширеними на сьогодні операційними системами мобільними є наступні: Android. Android – це портативна операційна система для комунікаторів, планшетних комп'ютерів, електронних книжок, смартфонів, цифрових програвачів, нетбуків і смартбуків, а також для інших пристроїв. На сьогодні вона досягла значного поширення. Історія цієї ОС розпочинається в 2007 році, коли компанія Google офіційно оголосила про створення Open Handset Alliance. Перша версія даної ОС вийшла 23 вересня 2008 року, Android 1.0. На сьогодні актуальною версією даної ОС є Android 4.2.2. Основними перевагами операційної системи Android можна відмітити те, що для Android сьогодні є значна різноманітність програмного забезпечення, є значна різноманітність контенту. Отак, наприклад, для спілкування в соціальних мережах, таких як ВКонтакти, Однокласники, Facebook, Twitter, є спеціальні офіційні програми, які досить зручні в користуванні. Також можна відмітити швидкий та легкий доступ до інтернету, простоту у користуванні, а також особливо хотілося б відмітити, що Android досить легко піддається гнучкій настройці під себе. Можна змінити інтерфейс графічний під себе, змінити графічний інтерфейс, поставити іншу оболочку, замінити лаунчер стандартний. Є додаткові лаунчери, такі відомі як Go Launcher AX, SPB Shell 3D, на сьогодні це Yandex Shell вже перейменували, та інші. Основними ж недоліками цієї операційної системи на сьогодні відмічається те, що Android споживає значну кількість інтернет-трафіку. А також відмічають те, що пристрої на Android менш швидкий розряд акумулятора мають. Наступною операційною системою є iOS. iOS – це мобільна операційна система, створена компанією Apple. Вона розроблялася як операційна система для iPhone і iPod Touch. Пізніше ця ОС була пристосована для використання на iPad і Apple TV. На сьогодні iOS займає друге місце у списку найпоширеніших мобільних операційних систем, за даними статистики. Перша версія цієї ОС була випущена 9 січня 2007 року. На сьогодні актуальною версією є 6.1.3, випущена 18 березня 2013 року. Інтерфейс iOS заснований на концепції прямого маніпулювання з використанням жестів мультитач. Елементи керування інтерфейсом складаються з ползунків, перемикачів і кнопок. iOS розроблена на основі Mac OS X і використовує той же POSIX. Сумісний набір основних компонентів Darwin. Станом на 7 січня 2013 року магазин додатків для даної ОС, який має назву Application Store, містить більше 750 тисяч додатків. Ті всі разом були завантажені понад 40 мільярдів разів. Основними перевагами даної ОС є
закрито і здійснює свою роботу тільки на обладнання, яке випускається фірмою Apple. Тому не виникає проблем зі сумісністю програм із пристроями. Також відмічається менший рівень енергоспоживання. Акумулятор може працювати протягом всього дня без підзарядки. Недоліками ж цієї ОС є те, що закрита структура даної операційної системи робить неможливою її використання на сторонньому обладнанні. Ну, це до того я ще наступному кроці доторкнусь своєї роботи. Також хотілося б відмітити, як проблему даної ОС, що відсутня можливість гнучкої настройки. Вона операційна система працює тільки так, як її зробили. Фактично її під себе настроїти майже неможливо. Лише незначні зміни можна зробити. BlackBerry OS. BlackBerry OS – це фірмова операційна система, що розробляється канадською компанією RIM. Ця ОС більш орієнтована на бізнес-клас і вона орієнтована для офісної роботи. BlackBerry OS була створена ще в далекому 1999 році. Вона є закритою операційною системою і заснована на Java ядрі. Дана ОС більш орієнтована на захищеність інформації. У компанії RIM є свої спеціальні сервери, через які відправляється повідомлення імейлу. І вони є захищені. Перша версія даної ЕС випущена ще в далекому 1999 році. Останньою ж на сьогодні є версія BlackBerry OS 10, випущена в квітні 2010. Основними перевагами даної ОС є швидке відкриття вкладень. Досить непогано операційна система працює з офісними документами. Також відмічається те, що навіть при втраті апарату зберігаються дані. Досить добре організовано збереження даних на цій ОС. Також відмічається економія інтернет-трафіку, який на даній ОС зжимається. І також можна відмітити оперативність роботи, досить швидка робота. Основними ж недоліками можна відмітити те, що компанія використовує спеціальні сервера BlackBerry Enterprise Server. Всі повідомлення шифруються і не можуть бути перехоплені. Втім, саме через це смартфони BlackBerry неодноразово піддавались критиці і заборонені в деяких країнах, адже сервера розташовані в Америці. Тому так, що теоретично спецслужби даної країни можуть не отримати до них доступ, хоча компанія гарантує недоторканність інформації. Також хотілося відмітити, що апарати на дані ОС є досить дорогими в порівнянні з апаратами на інших платформах. Допустимо, якщо порівняти ціну на апарат на Android OS з характеристиками, приблизними як процесор з тактовою частотою 1 ГГц, кількістю оперативної пам'яті 512 МБ, з посередньою камерою 5 мегапікселів, то апарат буде коштувати приблизно 1500 гривень за сьогоднішніми розцінками. А на BlackBerry OS він буде набагато дорожче коштувати. Наступною операційною системою є Windows Mobile. Мобільна операційна система розроблена Microsoft для власних апаратних платформ Pocket PC і смартфонів. Це ж огляд. Windows Mobile також одна з найстаріших мобільних операційних систем. Вона покачила світу у квітні 2000. Зараз буде відповідати. На сьогодні розвиток Windows Mobile вже призупинений. З основних недоліків та переваг можна відмітити те, що пристрої на даній ОС зразу
постачали з офісними пакетами і готові були для офісної роботи. Основними ж недоліками можна відмітити недостачу софту. Софту справді мало для цієї ОС. А також більшість пристроїв на даній ОС практично відмічались дуже повільною роботою. І пристрою на цій операційні нормально знайти, який би більш-менш нормально працював, практично немає. Windows Phone операційна система – це є фактично правонаступником Windows Mobile, але вона є несумісною з нею. Вона була представлена 15 лютого 2010 року в Барселоні на Mobile World Congress. Остання версія даної ОС є Windows Phone 8, анонсована 20 червня 2012 року. Сьогодні вона досить стрімко розвивається. Основними перевагами і недоліками Windows Phone є плавність роботи інтерфейсу, це до переваг, автоматичне резервне копіювання всієї інформації з телефону, а також більшість користувачів відмічають красивий плиточний інтерфейс. Недоліками цієї операційної системи є те, що вона є також закритою, також можна відмітити недостачу софту, на сьогодні його є недостатньо, для того ж Android чи iOS його значно більше. Інше питання – це те, що файлова система там закрита і, допустим, це ж як під'єднувати пристрій на даній ОС до комп'ютера, щоб скинути музику. На тому самому Windows Phone 7.5 треба було використовувати хіба програму Zoom, іначе би ніяк. На сьогодні в Windows Phone 8 цей недолік вже вроді устранили. Symbian – це операційна система для стільникових телефонів, смартфонів і комунікаторів. Найбільшого розвитку вона здобула на пристроях компанії Nokia, також відомими є апарати Samsung та інші. На сьогодні Symbian вже розвитку немає, розвиток призупинений і нещодавно було об'явлено, що апарат Nokia 808 стане останнім апаратом на даній ОС. Основними перевагами та недоліками Symbian можна відмітити. Переваги. За роки існування даної ОС створено велику різноманітність софту. Справді софту досить багато. Є велика різноманітність додатків різних програм. ОС Symbian створена саме для смартфонів, тому вона не завантажує сильно пам'яті. Центральний процесор дуже зручно керувати файлами. Насправді користуватися Symbian досить можна на тих апаратах з середніми характеристиками. Допустимо, якщо Android ставити на апарат з такими характеристиками, він буде дуже тормозити. Symbian працює непогано. BADA. BADA – це платформа для мобільних телефонів з сенсорним екраном. Вона розроблена компанією Samsung. Вона на сьогодні не здобула значної поширення і на даній платформі працює лише 10 смартфонів на сьогодні, за останніми даними. На сьогодні останньою версією BADA є версія 2.0. Перша версія була представлена 14 лютого 2010 року. Основними перевагами і недоліками ОС BADA. Перевагами. Багато користувачів відмічають простоту користування. В версії 2.0 добре організована підтримка флеш. Недоліками. Більшість користувачів називають її роботу нестабільною. Софту для даної ОС досить мало, немає багатьох необхідних програм. На даній ОС невелика різноманітність пристроїв. Інші мобільні ОС. Є цілий ряд інших мобільних ОС. Одні з них набули малого поширення і в найближчому майбутньому можуть припинити своє існування. Хотілося б відмітити такі, як MiGo, Maemo, Ubuntu Phone, Linux Mobile, Palm OS. Ось представлено інтерфейси робочих столів операційних систем. Ось справа – це є в нас iOS, це є в нас Android, робочий стіл Android Ice Cream Sandwich, це Android 4. Тут у нас представлено
поставлений робочий стіл Symbian B, Windows Mobile 6.5, це пада, а це у нас BlackBerry OS. ВПЗ на мобільних пересторах. На сьогодні до всіх вищевказаних мобільних операційних систем справді вільною можна вважати лише різновид Android Cyanogen Mod. Cyanogen Mod – це не є операційна система, це лише різновид Android. Це фактично різновид Android прошивок. І суть в тому, що Android розповсюджується з програмами від Google. Це Google Maps, Play Market та інші. Cyanogen Mod розповсюджується без Google Application. Він є вільним, тому що компанія Google сказала, щоб Cyanogen Mod не вміщала свої зборки програм від Google. Прошивки для мобільних телефонів на базі Cyanogen Mod є досить поширеними, і їх можна вільно скачати для свого апарату і перешити свій смартфон. Хотілося б відмітити, що на базі Cyanogen Mod створено велика кількість портованих прошивок, які для апаратів, які зразу продавались, наприклад, з операційною системою Linux Mobile. Хотілося б відмітити такий апарат, як Vodafone 360 Samsung H1, який спочатку продається з встановленою Linux Mobile, який піддається без проблем прошивці на Android за допомогою того самого Cyanogen моду. Або той же самий HTC HD2, який одразу позиціонується на Windows і перешивається на Android. Також хотілося б розповісти про Firefox OS, яка на сьогодні досить стрімко розвивається, але ще апаратів на даний OS немає. Firefox OS – це вільна операційна система, призначена для смартфонів і планшетних комп'ютерів. Також Ubuntu Phone – це фактично, можна сказати, мобільний Ubuntu, який призначений для використання на смартфон. Ubuntu Phone базується на настільній версії Ubuntu робочого із заміною робочого стола на мобільну версію Unity. Дякую. Критично до вас, якби ви не розказували про Windows Phone, Windows Mobile і iOS, ви б могли розказати дійсно про тему, про Firefox, OS і так далі. Одне зауваження. Друге, Міго може й мертвий, але живий Тайсон. Моєму живий. Як немає, а де би сидів? А можна про Тайсон? Коли ми побачимо Тайсон? Ну там вже десь от найближчим часом обіцяли. Обіцяли. Ні, ну, в тому, що дізель розробляється трошки по ліпшій моделі. Мається на увазі, що дізель він перманентно відкритий. Тобто, грубо кажучи, можна зайти в код і подивитися, чи що вони щось там роблять чи ні. Це на відміну від того самого Android, який відкривається, але він відкривається постфактом. Ну, тобто, от зробили операційну систему, так, як правильно? А тоді вже вона є відкрита. Третє, Cyanogen Mod, знову ж таки, тут я вже просто заперечую, скажіть, якщо я теж забрехався. Cyanogen Mod – це ніяких проблем з гугловськими застосуваннями немає. Це просто, не він єдиний, але це просто один з людей, індивідуум, який просто виготовляє свої дійсно прошивки. І сам власноруч робить драйвери для різних, ну, пристрої. Проблема не в самому андроїді, а в драйверах для нього. Під конкретні апарати. Конкретні апарати. Саме вони є закритими, а не сама Android OS. І ця Cyanogen Mod, до речі, його розробник недавно був найнятий Samsung, бо виявилося, що це Cyanogen Mod, це одна людина, робить набагато ліпший Android прошивку, ніж вся корпорація Samsung. Правда, чоловік попрацював півроку, і сказав, що того корпоративного духу йому отак-от і пішов звідти. Це наслідок того, що Степан працює і в корпорації також. Так, так. Я